7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий отримав осколкове поранення поблизу населеного пункту Луганське. Йому надали медичну допомогу і евакуювали до лікувального закладу. Стан здоров'я бійця задовільний. На обстріл противника українські військові відкрили вогонь у відповідь. Загалом минулої доби 3 порушення режиму тиші. Втрат в українському війську немає. Поблизу Авдіївки ворог відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Зайцевого атакував з мінометів 82-го калібру, а біля Водяного – з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Неподалік Донецька на окупованій території незаконні збройні формування заглушили, а потім збили безпілотник ОБСЄ, про політ якого в організації попередили заздалегідь. Наступні місяці покажуть, чи можна довіряти Путіну. Таке заявив Джо Байден після зустрічі лідерів двох держав у Женеві. Про що на ній домовлялися президенти і чи домовилися взагалі? Дмитро Анопченко стежив за цією подією і розкаже більше. Переговори, які планувалося проводити щонайменше 4-5 годин, завершилися за 3, давши привід для резонного запитання. Це делегації так швидко знайшли спільну мову, що час заощадили, чи навпаки, розуміли, що позиції протилежні, переконувати немає сенсу, а тому оперативно переходили до інших питань. Відповіді чекали від Джо Байдена. Тим більше, що й можливість запитати напряму хороша, він прес-конференцію скликав. Президент США називає зустріч конструктивною, і з його відповіді стає зрозумілим. Головне, в чому є прогрес між Вашингтоном і Москвою, так це у питаннях кібербезпеки. Побачимо, чи є ці домовленості щодо кібербезпеки такими, що принесуть лад. Тому що, дивіться, держави, які постраждають, якщо не зможуть цього зробити, це якраз великі держави. Ми розмовляли про наш трубопровід, який зазнав кібератаки, щоб отримати 5 мільйонів доларів викупу. Я подивився на нього і сказав, а ви як би почувалися, якщо б атакували вашу трубу із нафтових родовищ? Штати хочуть взаємодії, зокрема із Росією, у пошуку хакерів. І водночас Байден передав Путіну особисте попередження. Американська розвідка вважає, що за частиною кібератак стояла російська влада, тому росіяни отримали перелік критично важливих об'єктів у Сполучених Штатах. Кібернапади на них будуть вважатися порушенням всіх домовленостей. Байден, за його словами, окреслив червоні лінії, тобто дії Кремля, які є неприпустимими з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів і за які Кремлю доведеться дорого заплатити. І я чітко дав зрозуміти йому, що вірю, наслідки для Росії можуть бути просто руйнівними. Розмова була і щодо України. З відповідей самого Путіна, який виходив на брифінг ще до прес-конференції Байдена, стало зрозуміло, що кожен лишився на своїх позиціях. А Байден пояснив, чітко дав зрозуміти росіянам, що Штати захищатимуть Україну. Це тема, що є куди більшим викликом. Я озвучив стійку відданість США щодо суверенітету та територіальної цілісності України. І ми погодилися продовжувати дипломатичні зусилля, спрямовані на виконання мінських домовленостей. Вже в аеропорту, перед самим вильотом до Вашингтона, Байден ще раз підійшов до журналістів. І зі слів президента можна було почути найголовніший підсумок. Він хоче і збирається домовлятися з Москвою, зокрема і щодо скорочення озброєнь, але при цьому обіцяє не поступатися принципами, що є важливими для Штатів і союзників Америки. Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Згливи з грозами напередодні вдарили по південних і центральних регіонах. У Дніпрі кульові блискавки поцілили в кілька будинків. Сильний вітер повалив дерева, обірвав лінії електропередач. Чи вдалося вже ліквідувати наслідки стихії, розкажуть наші кореспонденти. У Дніпрі за лічені хвилини злива перетворила дороги на річки. Півміста зупинилися в заторах, вода змивала все на своєму шляху. Сильний вітер з корінням повиривав дерева. Лихо в оселі містян принесла блискавка. В одному з садових товариств геть вигорів будинок. Домівка пані Катерина постраждала трохи менше. Жінка досі не може оговтатися. Коли розряд влучив у дах її будинку, вона разом із донькою саме знаходилась на кухні. Ударила, виходить, в кришу, через проводку вийшла з кухні. По проводці. Ну, шарова молния. Дуже такий оглушительний хлопок. Да, і ребенок забігає, тобто все, ми вибігаємо вже на вулицю, криша димить. На Дніпропетровщині негода знеструмила 85 сіл. Через сильні пориви вітру обірвані десятки ліній електропередач. Райони найбільш пострадавші – це Верхньодніпровський район, Крінічанський, П'ятихатський, Петриковський, Царичанський райони. Ми їх усилили ремонтними бригадами.
Зараз там вже хлопці працюють. Рясної зливи не витримав і двометровий паркан біля ліцею інформаційних технологій. Цегляна огорожа майже зруйнована. Через тривалі дощі у водяній пастці опинилися десятки будинків. Підтоплено 31 житловий будинок і 128 прибудинкових територій подвір'їв. Проте ця цифра вона змінюється через те, що десь вже ліквідовано наслідки, десь надходять нові звернення від населення. За добу ми відкачали 12 тисяч кубічних метрів води. Не припиняється опади й в Одесі. В акваторії Чорного моря потрапило багато брудних поверхневих вод. І щоб відпочивальники не підхопили кишкових інфекцій, місцева влада купання в морі оголосила небезпечним. Однак попри умовну заборону купатися, на пляжах Одеси чимало і дітей, і дорослих. Я не боюсь. Я приїхав сюди відпочивати. То, що там сказав якийсь надзор, це не важливо. Вода класна. Настільки дощового та прохолодного червня в Одесі не було давно, але загалом відпочивальники задоволені. Обідно, звісно, але нічого. Все одно отримуємо удовольствие від Одеси, від моря, від людей, які тут живуть. От прогноз синоптиків наразі невтішний. Найближчими днями на півдні у центрі України очікується гроза, подекуди й град. Олена Мадрюк, Андрій Анастасов. Новини телеканалу «Інтер». Минулої доби в Україні трохи більше тисячі випадків зараження коронавірусом. Одужали майже 5 тисяч пацієнтів, померли 78. Ушпиталили 700 хворих. Найбільше нових інфікованих у столиці, на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Хмельниччині. Уряд вирішив послабити карантин по всій Україні. Соціальна дистанція більше не потрібна, тільки маски. Тож можна влаштовувати масові заходи у приміщеннях, навіть якщо зала буде повною. А якщо присутні вакциновані чи мають негативний ПЛР-тест, то і маски не потрібні. І добра новина для тих, хто збирається на відпочинок за кордон. Відтепер, повернувшись додому, більше не обов'язково самоізолюватися чи здавати тест. Коефіцієнт виявлення позитивних випадків COVID-19 в Україні відповідає рекомендованому Всесвітньою організацією охорони здоров'я рівню 5%. Таким чином, станом на 10 червня в Україні досягнуто зеленого рівня епідеміологічної небезпеки, який дає змогу продовжити пом'якшення протиепідемічних обмежень. Близько 400 нових випадків інфікування ковідом зафіксували у світі минулої доби. Найбільше в Бразилії, Індії та Колумбії. Загалом, з початку пандемії у світі 176 мільйонів хворих на коронавірус. Померли понад 3 мільйони 830 тисяч осіб. Німеччина, де зняли більшість карантинних обмежень, оголосила, що її вакцина від коронавірусу CureVac не пройшла випробувань. Виявилася ефективною лише на 47%. Тож колоти її не будуть. І хороша новина для українців, які працюють на сезонних роботах у Фінляндії. Їх там вакцинуватимуть проти ковіду. Таку рекомендацію опублікувало фінське МОЗ. Зробив щеплення, отримав курку. В одному з індонезійських міст усім вакцинованим винагороду дарують птицю. Так місцева влада намагається заохотити жителів імунізуватися проти ковіду. Бо чимало з них, особливо літніх людей, бояться щеплюватися. Наразі невідомо, чи допоможе така акція пришвидшити темпи імунізації. Нині в місті, де мешкає понад 60 тисяч людей, щепили трохи більше 2 тисяч. В Японії розробили їстівні захисні маски. Створили їх із динного хліба, досить популярного в країні. Виріб має форму коржа. До обличчя він кріпиться зав'язками. Дослідники встановили, що такі маски мають кращий рівень захисту, ніж звичайні. Саме тому фахівці підтвердили, що їх можна використовувати за призначенням. У магазинах Японії динні маски вже продають. За 5 штук просять трохи більше як $16. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.